перший в Сухополов'янській територіальній громаді та п'ятий у Прилуцькому районі. 14 вересня до Дідовецького ліцею завітали представники екстрених служб на відкриття класу безпеки. В Прилуцькому районі створено не перший клас безпеки. В тому році відбулося відкриття в Прилуцькому ліцеї номер 3, в Ладанському ліцеї. І зараз починають активно в цьому році з нового навчального року відкривати клас безпеки. Клас безпеки – це всеукраїнський проєкт, який спрямований на навчання підростаючого покоління, правилам цивільного захисту, пожежної та мінної безпеки, надання домедичної допомоги та алгоритму дій в умовах надзвичайної ситуації. В цих класах безпеки ми їх наповнюємо спеціальним нашим пізнавальними буклетами, макетами, формою рятувальників для того, щоб діти мали змогу ознайомитися з роботою таких специфічних служб, для того, щоб діти розуміли, що їм робити у випадку тієї чи іншої надзвичайної ситуації. Тому що, як показує практика, якщо ти подивився, одягнув на себе, потрогав, спробував себе в ролі рятувальника, в ролі поліцейського, в ролі медичного працівника, воно сприймається дітьми зовсім по-іншому. От з цією метою спільним меморандумом відкриваються такі класи безпеки. У свою чергу на відкритті класу безпеки кожен з представників екстрених служб поділився корисною інформацією для шестикласників. Співробітниця Національної поліції нагадала діткам правила дорожнього руху. Представниця Червоного Хреста розповіла про методи надання першої домедичної допомоги при пораненні та різних видах опіків. Крім того, від пожежної інспекції дітки отримали в подарунок інформаційні плакати та книжки з зошитами. Час такий складний час, та і до цього потрібно знати такі, відкривати, тобто такі класи, щоб дітки знали, як правильно надати якусь допомогу собі, своїм друзям. Заняття разом з викладачами будуть проводити представники екстрених служб. Навчатимуть як першачків, так і старшокласників. В планах відкриття такого класу і для дошкільнят. Метою відкриття цих класів безпеки є охоплення якомога більшої кількості дітей для того, щоб збільшення їх обізнаності в таких надзвичайних ситуаціях.